Вітаю вас, колеги та коліжанки-рольовики. Мене звати Наталі, а ви на каналі про найтемніші настільні рольові ігри Amici Noctis. І сьогодні в нас в гостях видавництво Бордова. Привіт, хлопці. Привіт. Це Одін, який геймдизайнер основний у видавництва, та Жолудь, який засновник цілого видавництва. Хлопці, розкажіть кілька слів про себе. Я займаюся видавництвом Бордова останні півтора роки. Крім того, маю бізнес в перекладі і ще декілька проєктів. Загалом, такий собі просто хлопчина, який цікавиться настільними іграми, хоче розвивати цей ринок в Україні, зробити якийсь крутий український продукт. Загалом, якось так. Дякую. Ну, я письменник, музикант. До того, до 24 лютого, до 2022 року я жив у Сєвєродонецьку Луганської області. Потім змушений був через вторгнення переїхати у Львів з родиною, де ми зараз живемо і працюємо, слава Богу. Я, напевно, тому, кому відомий як письменник, найбільш відомий якраз жахами, Science-фікшеном та фентезі. Хоча, так, найбільше, напевно, написано у жанрі горор саме. Ну, і я достатньо давно є частиною NRI-спільноти. Дуже багато, дуже довго маю і майстерського досвіду, і ігрового, і LARP досвіду. От. Тому це було, в принципі, доволі очевидно, що рано чи пізно я опинився тут. Круто, а ти поділишся з нами якимись лінками, з нашими підписниками, щоб почали? Так, звісно. Круто, залишимо в коментарях. Розкажіть, будь ласка, про ваше видавництво. Як ви зібрались, як виникла така ідея і чим ви плануєте займатися? Видавництво. Почалося все в далекому 2017 році. Це були якісь перші спроби розробляти свої ігри. Ми тоді були малі, амбітні, думали, що там море по коліно, зробимо на столку, там підемо на кікстартер, я полюбився за 12 грошей. В якийсь момент я зрозумів, що розробка настільної гри, як і будь-якого іншого продукту, вимагає трошки капіталовкладень. Тому свого часу я заморозив цей проект і от повернувся до нього через 5 років. Говорячи про те, які плани там видавництва, що ми собою являємо і так далі, на відміну від більшості гравців на українському ринку, ми не сильно збираємося змагатися на ринку локалізацій. Це не те, що нас цікавить. Нас насамперед цікавлять наші власні авторські продукти, тобто ми хочемо, як iGames, видавати свої ігри за кордоном. Зараз от повернувся я до видавництва вже в часі війни. Це було таке не дуже очевидне рішення повертатися до видавництва настільних ігор в часі війни. Але я собі подумав, треба чимось ще займатися, бо суто волонтерка то класно, але можна ще щось на себе взяти, то з'явилися, познайомилися з Одіном, ще з іншою частиною команди, і воно якось так все закрутилося, ми сіли, поговорили, вирішили, давайте, хлопці, сідаємо, робимо. І мова йде, власне, про настільні рольові ігри. Говорячи про настільні рольові ігри, то ми взялися якраз за локалізацію настільних рольових ігор, тому що відсутні будь-які локалізації на ринку. І нас ця тема також цікавить. Тобто з грубша є таких два основоположних стовпа, на яких стоїть Бордова. Це авторські проекти, і, якщо говорити суто про український ринок. Це авторські проекти і локалізація, власне, рольових ігор. Тому що локалізація настільних ігор, там вже є дуже багато видавництв, які цим займаються, і сенсу там туди нам влазити немає. Там кожен собі видає, що хоче, і ми дуже тішимося, що воно так є. Тому що за останні 5 років ситуація теж дуже круто змінилася. Тобто давайте підсумуємо, як про локалізацію, то ми говоримо про настільні рольові, а якщо про якісь власні проекти, то, власне, про настільні ігри. Так. Окей. Добре, розкажіть тоді про якісь проекти, які були до Бордової, чим ви займалися, і я так розумію, що вже нам Одін натякнув про письменницьку діяльність, можливо, якісь проекти, якими ви особливо пишаєтесь? Чим займалися до Бордови? Я працював в перекладі останні 5-6 років. Працював в перекладі, маю свою невеличку перекладську команду,
працюємо на різних американських клієнтів, перекладаємо їм насамперед на українську. Це там ігри, сайти, стрімінгові платформи, таке. Все, ну, здебільшого, щось пов'язане з креативними індустріями. Ну, я, так, як я вже сказав, я письменник. До письменництва, насправді, я частково, та, напевно, прийшов саме через НРІ. Ну, і мене навіть ганьбили там періодично за це. Тому от ми впізнаємо вас тих колишніх ДМів, які подалися в письменництво. Завжди вас можна побачити, типу, можна вичислити. Ну, я не знаю, наскільки це збереглося наразі, тому що якраз так сталося, коли я почав активно писати, я припинив активно там водити. Тому що, ну, це дуже схожі види діяльності і time consumption, типу, приблизно однаковий на те і на інше. Типу, і ти або можеш написати роман, або можеш зробити нормальний кемпейн. Приблизно по часу виходить те і на те. От, ну, ну, кемпейни в мене були там якісь і по року кемпейни, там були то тривалістю, ну, звісно, там були дуже, які я там дуже любив, цей от по тому ж ВТМу ми робили. Там був він десь 2 місяці, але це був дуже інтенсивний там часи. Я тоді тільки закінчив універ, мою перша робота, перша відпустка. Як ми всю відпустку там грали, там бували сесії по 8 годин. Це були такі щасливі часи. Ну, а потім так, потім більше письменництво, паралельно музика, то здебільшого важка музика, звісно, типу, ну, так, тому нелегко, не важко здогадатися, чому, власне, World of Darkness, тому що, так, як з темними жанрами я завжди був дотичний, і завжди то для мене було, типу, ну, чимось важливо. З книжок українською в мене вийшов роман «Заколот. Невимовні культи» у 2020 році. Я дійсно пишаюся цією книгою. Я над нею працював майже 5 років. Тоді, як, ну, зазвичай інші там романи, це зазвичай там рік максимум роботи. Це був прям такий, ну, доволі епічний проєкт. І то був перший проєкт, в якому я собі там сказав, що я не хочу писати то, чого від мене очікують читачі, я хочу написати те, що цікаво виключно мені. Типу, доріс, типу, до такого рівня. І, ну, на диво, роман виявився достатньо, ну, затребуваний. І я зараз працюю над продовженням. Воно мало б вийти ще в 22-му році, але, звісно, ну, типу, от я практично мав здати цю роботу. Але сталося те, що сталося, і я наразі повністю відклав його і планую повернутися, ну, може, коли стане трошки більше вільного часу. Ну, а так, що ще? Ну, настільна спільнота може мене знати як перекладача настільних ігор, зокрема, «Незбагненна». Я перекладав це лавкрафтіанський жах теж. Я перекладав «Відьмак. Старий світ» одним з перекладачів жах Аркхема третьої редакції. Я перекладав «Дюну. Таємниці домів». Ну і ще там близько 15 настільних ігор я переклав. Круто, дуже круто. Насправді, так, в мого досвіду теж я помітила, що багато дуже крутих майстрів, вони також займаються ще письменницькою діяльністю. Той самий Джордж Мартін, він також насправді 10 років водив свою авторську рольову гру «Вестерос», потім все оформив книги і щось в цьому є. Ми вже трошки поговорили про настільні рольові ігри. Мені цікаво, з чого все почалось. Я завжди задаю це питання всім нашим гостям. Як взагалі дізнався про існування такого хобі, оскільки в нас воно не було дуже популярним? І які топ-3 улюблені гри? Саме настільні, так? Настільні рольові, так, перепрошую. А важко сказати, як саме ми дізналися. Щось тоді до нас воно якось долітало якимись уривками. Я пам'ятаю, якийсь хлопець притягнув «Кіберпанк 2020», але це була літералі шкільний зошит, в який він від руки там переписував механіки. А ДНД, друга редакція, теж перша я грав у ДНД, друга редакція. Які то часи були? Ой, дуже давно. Ми тут недавно якраз згадували, що раніше щось можна було придбати лише в Києві чи за кордоном, і Дайси вважалася просто цінністю. Мені привезли та Дайси, і я прям такий, о, Дайси, типу, справжні, типу. А до того, ну, у нас, ну, ми буквально, ще не було смартфонів так поширено, і тому
треба було вмикати комп, типу, і на компі якусь прошку, яка, типу, імітувала тобі кидання дайсів. От, ти нею користувався. Та. Це зараз, типу, це достатньо легко. Я пам'ятаю, там, коли в якийсь момент, це десь 2016 рік, я такий зрозумів, а можна ж замовити на AliExpress? І я замовив собі якесь відро там, де десятих на ВТМ просто, щоб ніколи ні в чому не, типу, не відмовляти. Що як людина, 20, яка колекціонує D10, я розумію тебе так. І ми тоді, там, у всіх, то вже тоді ми грали, що у кожного свій комплект D10, він приходить, і ми граємо, типу, виключно, що кожен своє кидає. Ну, дайси, то так, сакральна річ, насправді. Ну, а так, ми тоді, та, починали з цих фентезі, якихось історій на базі D&D 2. Це була жахлива система. Я не розумію, як ми тоді нормально нею користувалися, типу, от, ну... Був, ну, звісно, тоді був в паралелі десь ГУРПС, який нас теж відлякував своєю громісткістю. Був кіберпанк, який я вже згадував, який на той момент здавався якийсь супер-мега-реалістичним, типу, порівняно. А потім хтось притягнув якісь переклади, типу, теж піратські, окремих, там, смиканих з ВТМу. І це було якесь відкриття просто неймовірне. І ми такі, вау, це отак можна, оце рольові. Це, типу, ну, це було дійсно якесь для нас щось неймовірне. Ну, ми до того там в якусь третю редакцію D&D теж грали. Ну, все це було жахливо, типу, ну, порівняно. А тут, я пам'ятаю, що мені настільки сподобалась система, що я такий, окей, ми там щось пограли. Я зробив чарник, і я вирішив, а можу я зробити себе і перевірити, щоб, типу, ну, по чарнику, щоб було видно, що це я. Я його роблю, і я, ну, показую людям, і кажу, хто це? Вони дивляться, ну, він не підписаний, він каже, це ти. Типу, і ми такі, вау, оце система, оце працює. Типу, це був якийсь, типу, неймовірний експірієнс, якого раніше просто не було. Дуже цікаво, насправді, про кіберпанк. Я зазвичай чую, що кіберпанк перші системи, не знаю, в Америці, в Європі, а в нас ніхто ніколи не починав. Де ви знайшли кіберпанк? У нас тоді була спільнота людей, які активно його читали і навіть писали. Типу, ну, ми тоді школярі всі були, звісно, типу, але, типу, ну, всі перші проби. У нас був хлопець, у якого був старший брат, який активно захоплювався кіберпанком. І от якось через нього воно, типу, до нас потрапило. Там, знання про цей, ну, світ загалом, про Гібсона, там, це от все з Свобвіка. Круто. Окей, тепер топ-3 улюблених сеттинги. Mm. Я думаю, що деякі ти вже так заспойлерив, але, ну, все ж. Очевидно. Де ти? Може, тут, ну, хай не з рольових, то з настільних придалі. Ну так, тут є момент того, що в рольових іграх в мене досвід, можна сказати, майже відсутній. Якось, не знаю, не траплялося мені... Не потрапляв якось до людей, які були зацікавлені цим. От, вже ну, в мене уявлення про настільні рольові ігри будувалося, не знаю, з ситкомів якихось. І от, і от там сидять якісь там троє людей, кидають кубики і пишуть зошит. От. А якщо говорити про настільні ігри, ой, то складно сказати, які топ-3. То дуже... То таке питання трікі. Сьогодні одні, завтра інші. То... О, тому в нас тут цей сталаш і стоїть. Ну, було би топ-3, було би поличка. От, тому таке. Ну, воно трошки некоректне питання в даному випадку. Та. Але якщо говорити про настільні рольові ігри, то все просто. Вампіри і кобальди. Окей. Ну, логічно. Ще одна, про яку ми поки не можемо говорити, бо NDA. Так, і треки якось. Ну, не, у нас насправді є третій проєкт, який ми поки не анонсували, тому що ми ще в перемовинах. Цікаво, та інтриги, інсайди. Ну, от, ну, в мене теж дійсно, ну, якщо брати якийсь, типу, цей далекий період, там можна щось згадати. У мене був, ну, звісно, ВОД, там був, що мені тоді дуже подобалось з того. Ну, ну, хай от буде теж CP, як, типу, ну, CP2020. На той момент. О, і. Я думаю, ну, ми просто дуже багато потім робили вже просто авторських якихось своїх систем, які, типу, під ваншоти дуже добре пасували. Ну, я не хочу називати 3,5, типу, тому що, ну, ми в неї багато грали, але це не була улюблена система ніколи. Типу,
Просто зараз, типу, з тим вибухом інді-РПГ, ти відкриваєш цілу купу різноманітних. А, Apocalypse World з того часу можна назвати. Він був такий певною революцією. Мені він сам не дуже заходив, і конкретно в Apocalypse World ми дуже мало грали, але, ну, от весь цей, ну, всесвіт Powered by the Apocalypse, він потім створив щось неймовірне. Там Blades in the Dark, Band of Blades, типу, з ним. От, ну, і так далі. Там ціла низка, то, що робилося на базі цього, там, Scum and Villainy, от, купа різних інді-систем, простих, дуже доступних, легких до входу, вони просто, типу, неймовірно. Потім я відкрив там для себе світ ОСР, типу, олдскул Ренесансу, який теж почався з Lamentations of a Flame Princess, який так прям от, ну, фінським металістом зроблений, і він такий брутальний, кривавий, простий, як двері. Та він теж мені подобався. Ну, а зараз не просто там Thousand Year Old Vampire, Island Swarm. Мені зараз складніше сказати, які там мене рольові продукти не захоплюють. Mothership. Ну, в Індії зараз просто неймовірна кількість крутих продуктів, які просто захоплюють. Ну і знов таки, і є фріліг, до якого я відчуваю просто там, ну, неймовірну любов і захоплення майже до всього, що вони випускають. Там Коріоліс, Blade Runner от вийшов, Весен, звісно, який зараз, до речі, неймовірно популярний. Я його вбачаю насправді як конкурента ВОД наразі. Дуже, дуже багато бачу спільнота, як перетягується в бік Весена. І от, ну, мені він теж подобається, що не можу сказати. Це інакша система, у неї трошки інакші акценти, і мені доволі цікаво і так грати. Це той досвід, якого ВОД насправді не дає. Там можна грати Мортала, але от, ну, без супернейчурал складової системи вона одразу так трошки скукожується. Тому Весен тут як от альтернатива гри саме за Морталів, типу, за людей, які не в курсі, типу, цієї супернатуральної складової, він дуже крутий. В тебе є власний топ-10, а не топ-3. Це навіть не топ-100, напевно. То я довго можу розповідати. Та я погоджую, що зараз вийшло дуже багато нових проєктів. Я пам'ятаю, коли я починала грати, то в нас був на вибір так ВТМ, D&D, і хтось десь грав Гурпс, і все. А зараз абсолютно, мені здається, кожен будь-який підхід і будь-який сеттинг може кожен підібрати те, що йому буде до вподоби. Окей, найочікуваніше питання сьогоднішнього зібрання. Чого ми тут зібралися? Розкажіть про ваші плани і локалізацію світу темряви. А це фанати побачили анонс натяк і засипали купу питань. Насамперед, ми, в принципі, тішимо, що нам випала така можливість локалізувати Vampire the Masquerade. Але говорити про плани наразі трохи складно з тої точки зору, що ми розуміємо, що якась спільнота в вампірів є. Треба розуміти, що кожен проект вимагає досить багато часу і праці. І наразі ми можемо говорити тільки, ну, конкретно про цей, про вампірів, про V5. Говорячи про інші проекти, ми будемо дивитися, яку реакцію матиме перша локалізація, і будемо вже відштовхуватися від того. В нас повністю розв'язані руки, ми можемо видавати буквально все з World of Darkness. Але ми теж розуміємо, що краще, ну, вже нарешті є хтось, хто може це робити. І краще вже видати спершу V5, потім подивитися, як воно пішло, і думати відповідно до того, і дивитися, на що запит буде після того. Тому що казати зараз, що ми видамо там весь всесвіт, перекладемо на українську мову, ні. Хотілося б, але ні. Тому видаємо V5, робимо мерч. Далі побачимо, що з того буде. Наразі говорити про те, що, ну, ми плануємо видавати не лише V5. Це точно. Тільки є питання того, наскільки багато, крім V5. Але це ми будемо бачити вже по ситуації. Коли ви кажете V5, то що саме, давайте уточнимо, які книжки маються на увазі? Це корбук.
Ну, очевидно, типу, ми не можемо не видати корбук. Типу, ми такі, окей, ми викатимо саплементи, там, типу, корбук, ну, якось самі. Ні, бо, очевидно, це перші продукти, перше передзамовлення, яке буде, це буде саме корбук. І від того, наскільки він буде затребуваний, наскільки він викличе цікавість на ринку, як в спільноті, так і поза її межами, ми, очевидно, розуміємо, що нам не тільки треба задовольнити людей, які вже там 20 років грають в ВТМ, та нам треба також це винести за межі, якщо ми хочемо, щоб це був успішний і цікавий продукт. Ну, типу, не подумайте, що ми зараз виключно про комерційну складову кажемо. Ну, мені самому особисто дуже цікаво поширити це хобі на ширшу аудиторію. Ми можемо якось собі прикидати, скільки приблизно людей у нас грає в рольовки. І ще якась кількість трошки більша, вона в курсі, але ніколи не пробувала. От, ну, ми віримо, що поява українського продукту, зрештою, зробить це гобі доступним. Кінець кінцем у нас, ну, ВТМ – це завжди дві Терези, так? Це фанати рольових ігор, ну, взагалі ролплей-спільнота, і це фанати вампірів, ну, власне, готична спільнота, умовно, так, ну, дуже узагальнено, ну, некрасиво, так, назвемо, але, ну, по факту, так, це адепти темної культури, отак назвемо це так, темної естетики і темної культури, яких теж достатньо, типу, образ вампіра, який можна на себе приміряти з усіма якимось його і драматичними аспектами, і вадами, і от якимись силами неймовірними, це дуже привабливо. І я думаю, що дуже багато людей будуть хотіти, ну, долучитися до такого. Тому ми будемо це рухати. Але потім, от що ми будемо? Чи це буде VTA, Werewolf the Apocalypse, який, ну, наразі от виходить, да? Буде це попередні редакції, можливо, які саме саплементи будуть. Ну, очевидно, будуть там Камарілі Анархи, буде Сабат, звісно, буде там. Ми зробили собі вже приблизний перелік книжок і графік книжок, які ми бачимо, ну, логічними видавати. І, очевидно, там якийсь Boston by Night оніксовський, ну, це не дуже потрібна наразі книга. Ми ж, зокрема, маємо права на те, щоб видати умовний Львів by Night. Ніхто нам цього не забороняє. Питання, коли ми будемо це робити, чи, ну, це набагато більше ресурсів. Це ж не просто написати текст, це художнє оформлення, це, ну, дуже велика складна робота. Але ми маємо на це право, ми можемо це зробити. І ба більше, якщо він буде зроблений нормально, типу, ми можемо його видавати і через, ну, ліцензіара далі, ну, іншими мовами. Ну, але це дуже віддалена перспектива, очевидно, типу, наразі. Треба задумувати про більше. Так. Окей, про книжки ми з вами поспілкувалися. Це, мабуть, найбільше було питання від спільноти. Які книжки, особливо про редакції? Поки що буде V5, всі очікуємо. І питання, яке теж доволі важливе. На ваших плечах є відповідальність щодо термінології. Як ви будете з цим, що ви будете робити? Є багато людей, які вже грають дуже багато років, в них є якісь свої власні бачення цих термінів. І зазвичай, як би не зробив, все одно може бути якесь прийняття. Яка ваша думка щодо цього? Ну, наш підхід до цього досить очевидний. Треба розуміти, що у нас є певні вимоги до якості перекладу від ліцензіара. От, і ми любимо спільноту, але ми розуміємо, що в даному випадку ми не можемо догодити всім, в одної компанії. Такий переклад в іншої, такий в третій, ще такий. І оскільки немає якогось, ну, вже все домовленого якогось перекладу і словника, ми беремо на себе цю відповідальність. Ми не можемо будувати весь переклад корбуку, орієнтуючись на аматорські переклади, догоджаючи там тим чи іншим людям. Ми будемо підходити до цього професійно, тобто ось професійний перекладач, який, не переживайте, буде обізнаний в цьому всесвіті ВТМ. І ми будемо вже танцювати від того.
Є момент того, що ми готові і ми відкриті до того, щоб люди присилали нам якісь свої варіанти, якщо в них є. Тому що я чітко знаю, що в перекладі дуже часто таке буває, що люди, які грають довгий час, не справді можуть підібрати більш вдалий переклад, ніж будь-яка компанія, яка от там починає біжати, розбиратися. Є такі моменти. Але, як показує досвід, то здебільшого фанатський переклад, він не працює на широкі маси. Тому що тут ще є такий момент байсу в перекладі, що тобі здається, що воно перекладено нормально, там твоя компанія, з якою ти постійно граєш, вони вже просто до цього звикли, і ви навіть не задумуєтеся, що людині, яка типу от сьогодні перший раз прийшла грати цю гру, вона не зрозуміє, що це означає від слова зовсім. Та ніхто в результаті не скаже, що якщо ми щось перекладемо невдало, так? Ніхто не скаже, а це порадив отой фан. Типу, от його клейміть, будуть клеймити, завжди нас будуть клеймити, таврувати. Та? І це нормально. Типу, ми розуміємо, що стала 30-річною історією франшиза. Ти не можеш її перекласти так, щоб всім зайшло. Об'єктивно. Тому що у кожного там свій байос і своя історія кожного терміну, як він сформувався. Це абсолютно нормально. Типу, ми там завжди казали Auspex умовно. Типу, ми ніколи його не перекладали. Типу, зайде це в широкому загалу. Ні, тому що у нас передусім завжди джерело було англійською. І ми завжди казали про Тін, там і Потенс ми казали, і Селеріті ми казали. Ми не казали там швидкість, там стрімкість, міць. Але це не означає, що це оптимальний переклад. Да. Тому будемо дивитися, будуть працювати професіонали, яким ми будемо надавати контекст через наш досвід, через роботу зі спільнотою, звісно. Ми максимально будемо надавати їм контекст, звідки взявся той чи інший термін, що він означає, як він використовується, в яких випадках і в яких цих. Це на те, що ми теж будемо дивитися. Типу, чи він буде лягати нормально там, в розмовну мову, чи легко його буде використати під час гри. Вплести лорну. Так? Всі ці штуки їх доведеться зважити. Також треба розуміти, що переклад вампірів має ще додатковий челендж перед собою, тому що це одна з перших локалізацій рольовок на ринку. І ми відповідальні не тільки за вдалий переклад Всесвіту, а й за вдалий переклад термінології, яка використовується, в принципі, всіма рольовими іграми. Тому що, якщо говорити про настільні ігри, там вже є усталені переклади тих чи інших термінів, незважаючи, чи там це перекладає видавництво А, чи Б, чи Г, вони вже всі такі домовились, такі, окей, це слово ми перекладаємо так. В рольових іграх цього ж ніхто не робив. І відповідно треба розуміти, що терміни, які не стосуються безпосередньо вампірів, їх стосуються суто там, сетінгу, механічно якихось елементів, їх треба буде перекладати незважаючи на те, що це ВТМ. Тому що людям значно зручніше, коли якісь технічні терміни скрізь використовуються однаково. І на це теж треба зважати, і ми розуміємо, що спільнота зазвичай цю ціль перед собою не ставить. Так, і знову ми будемо спілкуватися з тими видавцями, які вже зараз оголосили інші рольові ігри, і будемо з ними це теж узгоджувати. Як вони так, я власне бачу, що цю проблему зараз зіштовхнулося відеоігри, теж локалізація. Можемо побачити дуже активні обговорення в інтернеті. Сподіваємося, у нас такого не буде. Ні. Мені справді дуже подобається ваш підхід. Я вважаю, що дуже важливо теж орієнтуватися на нових гравців, щоб людина, яка нова прийшла, взяла чарник і інтуїтивно розуміла, що тут відбувається і що з цим робити. Тому відходити дуже сильно до літературного підходу може бути не завжди доречно. Це має бути утилітарна мова, утилітарна термінологія, утилітарний переклад. В багато в чому. Звісно, є лор, який треба перекласти кольорово, атмосферно, відповідно до атмосфери, заданої там. Типу, якщо це вампіри, то там це, звісно, і біблійна тематика, і латинізми, і купа всього культурних тих шарів, які туди закладені. Це теж буде колосальна робота. Тут важливо розуміти, що
ну, коли ми говоримо про нових гравців, що там ще важливо і так далі, це не означає, що ми забиваємо на спільноту. Ні, ми навпаки якраз дбаємо про неї, і ми хочемо залучати нових гравців, які в результаті в тій спільноті опиняться. Але щоб залучати людей, які досі не є в цьому всесвіті, їм потрібно показувати, що це просто доступно, і що якщо вони ну там умовно з останні 20 років там раз в тиждень не нагадували собі якісь історії з цього всесвіту, вони їм буде легко в'їхати. От, тобто не йде мова про те, що ми такі, ну там є собі спільнота, там є там пара людей, але ми орієнтуємося на гравців. Ні, ми всіх сприймаємо однаково, просто треба все одно треба розмежовувати в тому плані, що спільнота — це люди, які добре обізнані у всесвіті, і вони, ну, вони вже грають в ньому роками. От, і в спільноті теж прикол, якщо з'явиться ще купа нових гравців. Тобто це так само стосується спільноти. І те, що ми орієнтуємося насамперед на те, щоб надавати доступний переклад, який буде зрозумілий новачкам. Справді, я вам дуже вдячна, що ви консультуєтеся, що ви не забили на спільноту і все-таки вважаєте на те, що до чого люди звикли, теж розглядаєте ці варіанти. І я теж згодна, що ми зараз живемо такі часи, що рольові ігри дуже стали популярні, зараз нова хвиля, і більшість ігор, власне, стали більш казуальніші, більш доступніші, і стало легше розповсюджувати наше хобі. Тепер це не кілька осіб, які сидять в підвалі, як можна побачити, напевно, ще на Нетфліксі, у фільмах про 80-ті, якісь кидають куби з калькуляторами. Зараз це хобі, яке грають круті люди. І це дуже круто. Дуже вам дякую за те, що ви допомагаєте розповсюджувати і популяризувати хобі. Куби і калькулятор – то теж можливо. То нормальне явище. Так, але всі вже його переросли. Пора йти далі. Окей, наступне питання. Чи буде відрізнятися чимось українська версія книги порівняно з англомовною, якщо ми будемо говорити про якусь фізичну копію? Тобто тут питання радше про типу вигляд, умовно, припустимо, в м'якій політурці, чи в нас буде в тверді. Так, так, так. Ну, тут теж наступний елемент. Ми хотілося би зробити якомога якісніший продукт. І ми не орієнтуємося, ну, ми не збираємося просто копіпастити, що от в них от вийшло так, ну, ми робимо так само. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб випустити найкращий продукт, який нам доступний. Чи це в результаті буде ідентична копія, чи це буде там кращої якості, ми наразі не готові сказати. Але з того, що ми дивилися, то виглядає на те, що якщо говорити особливо про інші локалізації в Європі, що в нас буде однозначно якісніше. Mm-hmm. От. Але говорити конкретно за те, там, що у нас там, не знаю, буде там тверда політурка, там якась там дуже. Ні, там тверда буде. Ні, перепрошую, тверда буде, але не знаю, там які, ну, говорити за якісь конкретні елементи, які ми там будемо міняти чи не міняти, ми наразі теж не можемо сказати. Тобто, тому що теж все впирається і в переклад, і в верстку, і ну, в дуже багато речей, на які ми поки що не готові відповісти. Ну, ми можемо на них відповісти, але пані не готові нас за це відповідати. Тому краще, типу, зараз скажемо, як є, там далі, як будемо вже знати, то скажемо. Ну, є художнє оформлення, яке точно треба зберегти, та є якість друку, яка, ну, нам наразі дійсно важко її прогнозувати. Те, що ми собі намірили, те, що ми собі нарахували, то воно, мабуть, навіть трошки якісніше за англійську версію, за оригінальну. Але ми не знаємо, як зміниться ринок друкарський за цей час, поки буде йти переклад і підготовка до друку. Я ще раз сподіваюся, що умови навіть покращаться, і ми дійсно зробимо щось добре. Ну. Так, тобто тут є два моменти ситуації, яка довкола, вона вносить якісь свої корективи в, те, ну, в плани. І ще є момент узгодження з ліцензіаром, тому що якщо ми скажемо, от ми вашу книжку, коротше, надрукуємо на третьому форматі, вона буде там, не знаю, приїжджати в дерев'яних коробках і звідти буде вистрибувати клоун. Ну, типа, ні. От. Тому та, наразі чогось конкретного сказати не можемо.
Ну і так само вона, звісно, не буде виходити на умовно туалетному папері, а і без ілюстрації. Воно точно не буде менш якісно, ніж в оригіналі. Та мені здається, що книжка вийшла кілька років тому, а якість друку з кожним роком тільки покращується, що дає можливість зробити лише краще. Ще таке питання, не знаю, наскільки воно актуальне. Наскільки я знаю, що люди, які вже займалися локалізацією, завжди кількість слів може змінюватися. Ви готові до того, що книжка може бути більшою по об'ємі? Так. Українська мова в середньому десь на 20-25% довше, ніж англійська. І тут треба розуміти, що деколи є... Ну, в професійному перекладі є багато прийомів, які дозволяють скоротити типу текст без втрати якогось смислового навантаження. От, але якщо говорити про те, що ми готові, що там книжка вийде грубша, через те, що переклад довший, ми готові теж до того. Ми не хочемо урізати переклад заради того, щоб втиснутися там в умовні 200 сторінок, бо так в оригіналі 200 сторінок. Тобто це матиме ще там свої виклики, ну то як і з будь-яким перекладом, це матиме свої виклики там версії і так далі. Але ну це цілком нормальний елемент перекладу, і те, що книжки в перекладі мають інакшу кількість сторінок і слів, ніж в оригіналі, це так, ну так буде, воно так є. Ми вже поговорили про трішки про нових гравців, що в спільноті, звісно, потрібні нові люди, потрібно популяризувати наше хобі. Чи є у вас якісь плани на цю тему? Чи збираєтесь ви теж організовувати якісь, можливо, менші проекти, чи якусь особливу рекламу? Як ви хочете залучити нових людей? Ну, ситуація наступна. Треба розуміти, що ВТМ при всій красі проекту він не є дуже доступний для нових гравців. Тобто це як умовно вчитися їздити і зразу сідати на машину Формулу-1. Ну, ні. Якщо дуже хотіти, то можна, але ті, хто дуже хотіли, вже і так в то грають. От. Відповідно, елементи того, що ми видаємо, збираємося видавати якісь ще менші настільні ролі ігри, воно допомагатиме залучати людей загалом в хобі, потім вони вже будуть готові, там, не знаю, якщо будуть готові, бавитися в щось складніше, та, і щось обширніше. Тобто план, як ми хочемо залучати нових гравців в хобі, це, власне, так, що от якийсь entry-level рольовки. Це з настільними іграми так працювало і працює досі, і працюватиме ще довго. Тобто люди, які там, ну мало хто є, а що там люди такі, яку ти першу настільну гру грав? Він такий, війну першу на 14 годин? Ну ні. Люди починали, не знаю, з Уно, там, з Монополії, з ну, щось простого. Так само і з рольовими іграми воно працює. Якщо говорити про елементи якоїсь там, так от, два питання. Значить, є реклама і є івенти. Івенти. Ми наразі не готові сказати, чи ми збираємося робити івенти суто по рольовках самі. Радше ні, тому що це теж не є основною нашою діяльністю. Ми готові типу, всіляко долучатися до якихось ініціатив ззовні. І допомагати організовувати івенти, допомагати поширювати інформацію про них і так далі. Тобто теоретично ви готові на якомусь тематичному івенті формату комікону зробити стенд і так, щось показувати, так, розповідати? Так. Пишіть, дзвоніть, ми приїдемо. Якщо говорити про рекламу, то тут згрубше шлях який. Настільні ігри в Україні грає значно більше людей, ніж грає рольовки. Тобто, насамперед, можна сказати ком'юніті настільних ігор, сказати, от у нас тут є ще рольовки, попробуйте. От. Говорити за те, щоб, ну, ясно, що кожен продукт буде рекламуватися окремо, буде там, ми будемо, ну, в кожного продукту є якась маркетингова кампанія, як ми будемо його поширювати і так далі. Але, ну, та, реклама буде, ясно, що. Говорити за питання, чи ми готові просто типу рекламувати хобі, ну ні, воно так не працює. Тобто ти показуєш, от типу, там кобольда маленька гра, типу, купуйте, пограйте собі, вам сподобається. І люди такі, а окей, а щось таке. Купили, сіли, пограли, такі, ага, от що воно таке, а що там ще є? Там вампіри, а там ще якийсь проект. От, тобто десь так. Ну, типу, є та різні підходи. Ми готові брати участь в івентах, але не треба розуміти, що ми як локалізатори, ми просто локалізатори. Ми
не є якимись визначними фігурами в цьому хобі, ну, типу, в цій так. спільноті. І, ну, не факт, що хтось нас, в принципі, захоче бачити, типу, що для когось це буде важливо, так, бачити саме нас. І у нас нема такої задачі якось, ну, заробити на тому якусь особисту популярність. Ні. Ми бачимо, що є лакуна, оце, ну, дуже прикра і дуже неправильна лакуна відсутності паперових ліцензованих видань настільних рольових ігор. Ми бажаємо долучитися і закрити її. Не тільки з питань комерційної доцільності, вона тут якраз набагато більш сумнівніша, ніж може здатися. Та? Тому що, ну, ви всі бачите, скільки коштують там англомовні видання тих книжок. І на диво вони, ну, ця ціна актуальна, ця ціна об'єктивна, вони не завищені там, в 10-20 разів. Вони дійсно стільки коштують, тому що це великий формат, повноколірний друк, ну і все оце. О. І відповідно, ми просто хочемо, щоб та українці мали можливість споживати улюблений продукт українською мовою. Наша роль тут технічна, але якщо знадобиться це якось просувати і робити, ми докладемо всіх зусиль. Ми хочемо, щоб це не було виключно продуктом вузькоспеціалізованих хобі-магазів. Ми хочемо, щоб це могла людина зайти в умовну книгарню «Є» і побачити там на вітрині це велике видання ВТМ, красиве, і таке, о, що це таке, мені цікаво. От. Якось так. Ну, це дуже круто. Насправді, коли я їздила за кордон, мене це дуже сильно здивувало, що там дійсно можна зайти в книгарню і побачити книги по D&D просто на полиці. В нас такого ще немає. Чому ні? Типу, так. Ну, у нас їх просто немає. Але я думаю, ну, це така ж сама книжка і немає ніякої різниці, що запропонувати магазину на розповсюдження. Угу. Я думаю, що ми з вами зараз в одній лодці, бо це, чим я займаюся, це теж намагання популяризувати. І дуже круто, що ви є, що у вас є ліцензія, ви можете далі розвивати у нас в Україні настільні рольові ігри. Також питання від наших підписників, яке, напевно, теж дуже сильно всіх хвилює. Коли можна вже буде говорити про якісь дати і коли буде передзамовлення? Мабуть, мене це запитали вже найчастіше. Ну, я їх можу зрозуміти, я би теж питав, якби був частиною цієї спільноти. Тут треба розуміти наступне. Переклад ВТМу, ну, в нас є два шляхи, умовно, як це зробити. Можемо, типу, перекласти, або як і видати. Та, ну, це нікому не прикол, я так думаю. Вже якщо стільки років ніхто досі цього не видав, то можна вже і гарно зробити. От, тобто, переклад такої книги займе досить багато часу. Це, типу, декілька місяців, щонайменше. Говорити про те, про дати приблизно, ми розуміємо, що наразі ми готові говорити про передзамовлення, що вони з'являться десь в четвертому кварталі цього року. От. Якщо з'являться раніше, то ми будемо молодці. Якщо ні, то ми теж молодці. Просто, типу, просто ми, як сказав, так і зробимо. От, затягувати з цим проектом ми не збираємося. У нас достатньо ресурсів, щоб взяти його паралельно. Тому та, треба орієнтуватися на ближче до кінця року. Окей, чи буде щось відбуватися до оголошення анонсу? Чи плануєте ви якісь івенти, якісь ще інформаційні анонси до часу передзамовлення? Звісно, буде. Ну, очевидно, як ми кажемо, оскільки ми робимо це на ширшу аудиторію, то буде, я думаю, ціла низка постів, які поступово будуть розкривати як лор Всесвіту, так і аспекти, ну, рольової гри як такої. Ми дуже сподіваємося, що у нас будуть якісь колаборації з ютуберами, які висвітлюють це, ну, і будемо якось із ними про те розмовляти. Це, ну, перше інтерв'ю, це, напевно, якась така перша ластівка, яка дає загальне уявлення, але ми б хотіли та знов-таки підвищувати обізнаність саме про п'яту редакцію, тому що лор там так би трошки рухається вперед, і тих, навіть для тих, хто звик грати там умовну третю, Revised Edition, він, типу, ну,
не до кінця знає, що сталося в Всесвіті на момент п'ятої редакції. Ну і в принципі, загалом сказати, що таке ВТМ і як він працює, це дуже важливо. Ну, тому що, ну, збираючи якийсь вже попередній фідбек там, з тізера, нам що говорять? Це дуже класно, я грав Bloodlines, типу, а що це таке? Тому, я думаю, працювати над обізнаністю доведеться. І чи плануєте ви робити якийсь мерч? Наскільки я знаю, є дуже багато офіційного мерча, як ширми, дайси, чи ви розглядали також? Так, ми точно знаємо, що запит на ширми є, дуже великий. Тобто ширми точно будуть присутні. Дайси і інший мерч хотілося б, але наразі рано говорити. От, але за ширмами можемо сказати, хрест на пузі, вони будуть. От. А як щодо якогось оригінального мерча? У нас є можливість, але нам теж треба розуміти, що говорити про якийсь оригінальний мерч не те, що до релізу, навіть до передзамовлень складно. От. Та, якби в нас було якісь, не знаю, там пару мішків грошей в цьому в підвалі, без питань. От, ми всіма руками за, але ми, ну, ми робимо максимум, що ми можемо з своїми ресурсами. От, тому побачимо. Дякую. Тобто купляйте книги, тоді все буде. Одразу відповідаючи на всі питання про мерч, які все ще будуть виникати, купуйте книги і популяризуємо наше хобі разом. Дуже дякую вам, хлопці, за інтерв'ю. Дякую, надіюсь, ми вже розкрили цю таємну завісу, що буде відбуватися. І вам успіхів. Дякую. Дякую. Дякую.